Так, это радио Єдинка. Хотілося теж десь споткати з убогими. Єдинка Спєчева. Спєчева. Матеуш 25. Є студіо харитативне, проведене в Сполоні у них мощність вихідна. Діцезія і 20 згромадзень законних. Опікується воно молодими і дітьми, які живуть на вулиці, достачаючи їм поживлення і продукти першої потреби. Як мовить ксьонц, дерево взял так вот, просветил я. Важный проблем великих мест Мозамбика. Вот у меня расписочки. Сейчас вот это работает. Же молодые мозамбичцы неотповедяльно подходят до секса.